Всім, мене звати Ольга Скрипник. Ми починаємо нашу прес-конференцію, яка присвячена дуже знаковій для Криму темі, безпосередньо події, пов'язаної з життям і боротьбою Володимира Балуха, який, на щастя, сьогодні звільнений і поруч з нами. В принципі, це його перша прес-конференція, на якій ми плануємо розказати те, що раніше не було відомо по певним причинам. І сьогодні ви дізнаєтесь про деякі деталі, які дуже важливі, на нашу думку, але не могли бути озвучені, доколи Володимир Балух не опинився на волі. Я представляю Кримську правозахисну групу. Два слова, в принципі, наша організація – це кримчани, які продовжують працювати після окупації, боротися за український Крим. І одна з наших напрямків роботи – це пошук жертв незаконних політично мотивованих переслідувань, допомога їм. Ми встигли з Володією познайомитися ще коли він був на свободі, до його ув'язнення в грудні 16-го року. І потім так ситуація склалася, що вже далі багато нашої роботи було пов'язано саме з тим, щоб цей день наблизився, коли Володимир зміг би обійняти свою маму. Я не буду багато говорити і передам слово безпосередньо Володимиру Балуху, який, в принципі, скаже про те, що, напевно, він хоче, і про ту, напевно, боротьбу, яка тривала, починаючи з того, як його заарештували. Я нагадаю, що, в принципі, ця боротьба тривала одразу з 14-го року. Бо ще під час подій на Майдані Володимир підняв український прапор в своєму селі Серебрянка. Не один раз до нього приходили і вимагали зняти цей прапор. Він цього не зробив. Більш того, потім він розмістив табличку вулиця Героїв Небесної Сотні у себе в селі. І це, в принципі, стало таким останнім кроком для влади, де-факто, яка зараз в Криму, почати вже таке конкретне кримінальне переслідування, щоб саме позбавити його волі. Його справа така дуже символічна, бо навіть коли він вже був за ґратами в СІЗО, окупаційна влада відкрила ще одну кримінальну справу, і, тобто, ми знаємо щонайменше про три кримінальні справи проти Володимира, щоб все ж таки змусити його відмовитись від своєї української позиції. Але цього не відбулося. Більш того, Володимир продовжував свою боротьбу за український Крим, за свої погляди, навіть перебуваючи і у СІЗО, і у колонії Керчі, і навіть на території Російської Федерації, куди його потім вже вивезли. Тому, Володя, будь ласка, слово тобі. Доброго дня всім. Ну, я в своєму слові хочу тільки подякувати всім причетним до звільнення, всім, хто молився за наше звільнення, моє особисто звільнення, всім, в першу чергу, хлопцям, які там боронять Україну зараз на Сході, і спецпризначенцям, завдяки яким, я думаю, відбулося в великій мірі відбулася ця подія. От. Всім журналістам Кримській правозахисній групі, пані Олі Скрипник, в її особі, Вільдару Шепурджієву і всім хлопцям, кримцям, які боронять зараз там Україну поруч із ним. Він зараз на фронті. Якщо бачить, велике вітання від мене. Журналістам, президенту України, МІДу, тобто консулам окрема подяка, ну, тобто всім причетним, а найбільше людям, які листувались, які надсилали свої листи, які підтримували там, коли ми перебували. Дякую всім. Красно. Ну, в принципі, а далі задавайте ви питання, бо я не знаю, про що розповідати. Тоді ми трошки зробимо так, що один з тих моментів, про які сьогодні хотіли розказати, ми обов'язково вам розкажемо. Єдине, що це дуже важкий досвід, і тому, щоб Володимир знов і знов його, в принципі, не проговарював, ми вирішили вам показати відео, яке ще ніколи не показували. Де, в принципі, ви самі дізнаєтесь, що відбувалося. Я попрошу колег з Українського кризового медіа-центру нам технічно допомогти, щоб запустити це відео. Це буде, в принципі, якраз
той спосіб, в який ми зможемо розповісти про те, що відбувалося з Володимиром під час його перебування, в першу чергу, на території Російської Федерації. Бо ці страшні події відбувалися саме там. Я нагадаю, що спочатку Володимир відбував покарання на території Керченської колонії, але потім, в принципі, навіть порушення норм російського законодавства, його перевезли до Твері. І спочатку його певний час утримували в СІЗО міста Твері, а потім його вже перевели до колонії. І ось там саме відбувалися, на нашу думку, дуже страшні події. І що важливо, через такі події знущання і тортури проходять багато українців, політичних в'язнів, які зараз опинилися в містах несвободи. І тому, якщо технічно ми готові, ми спочатку запустимо це відео, потім ви зможете вже спілкуватися з Володією, задавати питання. Після того, як ми поговоримо з іншими гостями, ми спеціально залишимо якомога більше часу, щоб вам були самі задавати питання. Сюди, от в Т4, сюди я прибув 28 марта 2019 року. У нас була так звана прийомка жорстка з фізичним насилием 2 числа в цьому приміщенні. Или ні, якщо це було таке, ні, це було це приміщення. Ні, це було друге приміщення. Вот здесь, на территории колонии, во время приемки сотрудники был избит только в лицо этими. Ну, их там было много, их там было человек 10, ну, 8 минимум. Кто именно бил, потому что били сзади, я лицом к стене стоял. Я утверждать не буду, кто именно бил. Со мной был еще один осужденный. Но он в это время был в другом помещении, его с подмену зародили, и его тоже, тоже жестко принимали с его слов. Говорили, наш пагат били по ногам, по область печени, область почек, пагатами сзади. Утверждать, но то, что это был не один человек, это точно, потому что били сзади. Все, не все. Ну, навряд ли все там. Я находился лицом к стене, растянутым, ну, до дикой физической боли, в растянутом положении, ноги. Лицом к стене, ноги растянуты вот так вот, практически на шпагате. Ну, в этот момент били, три недели назад, много осталось, но вот так вот. Да, от удара ногой во время приемки. Не могу утверждать, потому что я не видел. Я не видел, это происходило все сзади. Минут от 5 до 10 здесь. Здесь, да, я говорю именно за ИК-4. Ну, после этого раздели до гола, дали вот эту вот, вот такую вот робу, которую нельзя не застегнуть, ничего. Сказали, заправляй в трусы, штаны и иди. Ну и все, увели на карантин после этого. Уже на карантине вот это вот придумали нарушение, ШИЗО и все такое сотрудникам. Хотя я с ним поздоровался. И через 10 секунд зашел делать доклад и начал доклад со слов «гражданин начальник», а не со слов «здравствуйте, гражданин начальник». И вот за это мне объявили 15 суток ШИЗО. За то, что якобы не поздоровался с сотрудником администрации. Сексуального здесь таких угроз не было, а угрозы физического воздействия, они присутствуют на каждом шагу.
Ну, вот, например, в связи с тем, что я должен обязательно устроиться на работу и работать здесь. И в случае отказа будет применено физическое воздействие. Так, в том числе. То есть просто начали со старта объяснять, что, ну, как с их слов, чтобы я понял, где я нахожусь. Так длился с 13 февраля по 28 марта, как я уже сказал. А физическое насилие жесткое, да, применялось в городе Твери в СИЗО 1 15 марта. 15 марта 19 года, во время, когда я прибыл, ну, в день, когда я прибыл в Тверь, вот тогда было жесткое физическое насилие, это были пытки с угрозами сексуального надругательства. Ну и тоже было СИЗО, были вот эти вот придуманные взыскания, так сказать, для которых я сидел в СИЗО, за которые выговоры объявляли. И было вот это вот все. Ну, избиение, наволочка на голову, поливание водой, битье по всем частям тела, шокер, электрошокер, битье по пяткам, по ногам, по ушам. Наволочка обливается водой и бьется по ушам. Вот. И... Ну и угроза сексуального насилия, когда шокер засовывают, ну, в анальное отверстие. В это время очень трудно тайминг какой-то вести, но я думаю, не меньше 20 минут, предположительно полчаса это длилось. Вот, именно электрошокером я получил где-то порядка 150, наверное, ударов этим электрошокером во время этого всего действия. Ну, в основном это зад, спина, ноги. Вот, да, спина, зад, ноги, в основном в эти части тела. Ну, я поначалу видел вот эти вот точечки от электрошокера, но сейчас их нет, конечно, тоже прошло больше месяца. Ну, это все начиналось со слов, что ж вы такие все зачарованные, приезжаете, что не понимаете, куда попали. И вот это, я, ну, цель может быть только одна, сломать человека морально подчинить, унизить, заставить чувствовать себя мразью, что ты полностью в их руках и ничего ты сделать с этим не можешь. В Твери, в городе Твери, в СИЗО номер один, присутствовал там медик, он присутствовал перед избиением и сразу после избиения предлагал мне там помазать места, которые ссадины были, йодом, мерял давление и температуру, только и всего. Именно поэтому, что медик с благоволения, так сказать, с молчаливого его одобрения это все происходит, именно поэтому я отказался и отказываюсь по сей день от любой медицинской помощи. Здесь тоже отказывался, но тут, да, делали мне укол. После этой приемки мне было плохо. Мне делали уколы, пичкали какими-то медикаментами. Но я все-таки в дальнейшем отказался от медицинской обследования, этих медицинских помощи, какой бы то ни было. И сейчас я ее... Нет, приходят... Температуру замеряют в камере, предлагают мне медицинскую помощь, но из таких рук я ее не беру. Я подписывал какую-то бумажку, что там какие-то ссадины у меня есть, и что у меня температура нормальная, давление нормальное. Подписывал я какую-то бумагу, она должна быть. Может быть, не совсем на лице, но может на голове-то точно. На голове точно, потому что
писали. Я его оставил, потому что это было, ну, это шок полный. После, сразу после вот этого вот всего издевательства я находился в состоянии прострации какой-то. У меня ужасно болят суставы. После вот этих вот пыток холода у меня ужасно болят суставы, у меня болит боли в области печени, у меня постоянно болит голова, постоянно. Конечно, мне нужна медицинская помощь. Ну, это вот здесь, вот в ШИЗО, вот в этой одежде при температуре, как они утверждают, 16 градусов там было. Ну, я думаю, что там было даже ниже 16 градусов. Я просто перемерз в течение первых 5 дней, и сейчас вот мерзну. Я очень перемерз, поэтому у меня, я думаю, от этого у меня так сильно болят суставы по всему телу и головные боли постоянно. Колеги, ми обов'язково зможемо повернутися з вами до питань для Володимира, щоб ви могли самі спитати те, що вас цікавить. Єдине, що я вас попрошу враховувати те, що повертатися до певних деталей там катувань, ну, це не так просто, тому врахуйте це під час ваших запитань. Ти хочеш щось додати до відео? Я нагадаю, що це про події в Твері і про події колонії Ташка, куди Володимира доставили в цьому році. І що важливо, хочу підкреслити, що ці катування, вони відбувалися не на етапі слідства, як ми часто з вами знаємо, на жаль, про страшну практику ФСБ, коли на етапі слідства намагаються вибити з політичних в'язнів зізнання в тому, чого вони не роблять. Як бачите, ці катування, вони були пов'язані просто з, напевно, з садистським бажанням якоїсь помсти та знущання з людини, яка пішла проти системи, бо це все відбувалося вже після того, як незаконний вирок набрав чинності, і вже після того, як Володимир відбував це незаконне покарання. Тобто це така просто якась незрозуміла, наприклад, для мене форма знущання, яка була. І далі я хочу, щоб змогли виступити також наші гості, які тут, і потім ми повернемось до запитань. Я представлю вам адвоката. Это Дмитрий Динзе. Для многих, кто следит за судьбой политических заключенных, Дмитрий Динзе и Ольга Динзе известны. Они адвокаты Олега Сенцова, они адвокаты Евгения Панова и адвокаты Владимира Балуха. Большое счастье и для нас, и для вас, думаю, видеть теперь ваших подзащитных на свободе. Я знаю, что вы тоже следили за тем, как ребята вступают на трап, и знаю, что переживали вместе с нами эти радостные события. И также добавлю, что в команде также адвокатов был еще Тарас Амельченко, это крымский адвокат, который тоже с самого начала помогал в этой работе, подключался к защите. И дальше я уже передам слово Дмитрию Динзе, который расскажет про, наверное, в первую очередь, как адвокат, то, что вы видели, то, что вы переживали, как вы это оцениваете. Пожалуйста. Я могу сказать, что с Володей было достаточно просто работать, потому что он всегда слушал, что мы ему говорим, что мы ему советуем. Но и в то же самое время тяжело достаточно, потому что Володя всегда, ну, был против системы, против бесчеловечных каких-то вещей, которые в отношении него производили. Нам, к сожалению, сложно работать в тех условиях, в которых нас ставят с гражданами Украины, потому что и даже вот с Володиным делом. Потому что в кулуарах все всегда говорят, что вы знаете, мы все прекрасно понимаем и вам сочувствуем, но поделать ничего не можем. И судьи, собственно говоря, так говорят, и прокуроры, некоторые даже следователи говорили. Но факт остается фактом. Все ребята, которые попадают в уголовную систему, так или иначе переживают пытки, переживают унижения, переживают различные моральные страдания, физические страдания. К сожалению, это еще только вот по Володе стало известно об этих всех фактах. Но много граждан Украины, которые неизвестны никому и были подвергнуты, так скажем, репрессиям вследствие своего гражданства, вследствие своей какой-то принципиальной позиции, связанной с Украиной, и, соответственно, со своими политическими взглядами.
Что касается уголовного дела, ну, уголовное дело, два уголовных дела Володя достаточно плотно освещалось. Я думаю, что люди, которые здесь собрались, в курсе всех этих вопросов. А что касается перевода Володи впоследствии в Торжок, в Тверь, так скажем, в эту колонию, я думаю, что не случайно его перевели с полуострова, потому что, ну, честно говоря, как сами сотрудники ФСИНа говорили, что Володя нас здесь достал, он постоянно что-то требует, постоянно что-то хочет, постоянно просит соблюдать его права и так далее. То есть на полуострове как-то сотрудники ФСИН еще более-менее опасаются политических заключенных украинских. А, ну, решили в центральную часть России отправить, а там вообще, так скажем, полный беспредел. Я прекрасно знаю СИЗО Твери, прекрасно знаю Ташковскую больницу, где Володя находился. Ну, это, так скажем, сплошные, можно так сказать, со слов всех осужденных, всех арестованных, там пыточные условия. Ну и Володя, соответственно, попал под пресс, под машину этих пыточных условий. И с ним, соответственно, сотрудники ФСИН делали все, что заблагорассудится. И мы все с вами прекрасно понимаем, что с человеком такое может происходить только лишь с благословения, так скажем, высших силовых структур. Я имею в виду спецслужб, я имею в виду, так скажем, определенных должностных лиц, которые так или иначе курируют такие политические дела. Поэтому я смогу ответить на вопросы так или иначе. Мы даже вот эти записи, которые у нас определенным образом появились, мы их не давали в эфир, потому что мы, как адвокаты Володи, мы готовили тоже определенную операцию, так скажем, наезд на колонию с юридической точки зрения по отстаиванию прав. Но, к сожалению, у нас, так скажем, и к счастью, у Володи это не получилось. Мы не вышли единым фронтом. Мы собрали определенную доказательственную базу, мы переговорили с определенными людьми, запустили определенные правовые процессы. К сожалению, у нас тоже есть внутри нашей работы определенная, так скажем, конкуренция. Иногда нам портят эту работу другие, так скажем, правозащитники, к сожалению, так и есть. Но мы пытаемся сотрудничать как-то и коммуницировать, и, так скажем, выступать профессионально в области отстаивания прав украинских граждан. Кстати, Володю, между прочим, в колонии сделали российским гражданином. Можете его поздравить. Наверное, он опять уже перешел в украинское гражданство. Но он стал, кстати, гражданином России исключительно только в Ташковской колонии. Там сказали, что ему выдали паспорт, что все документы были соответствующим образом составлены. Что касается, кстати, по гражданству, мы не оспаривали эту процедуру, в отличие от Кольченко, ни по Сенцову, ни по Володе, потому что это бессмысленно. Любое оспаривание только закрепляло гражданство, так скажем, российское в отношении украинских граждан. Потому что российские суды, они так интересно подходят к этому вопросу. Они, значит, призывают различные компетентные органы и потом показывают нам различные документы о том, что смотрите, он гражданин России. Поэтому мы этих процедур юридически не запускали, клоунаду мы решили эту просто-напросто не делать и, так скажем, дождались определенных политических процессов вот этого обмена, где, соответственно, уже все компетентные органы разобрались, что никакие российские паспорта ни Володя, ни тот же самый Сенцов, ни Кольченко никогда не получали, они никогда не были гражданами России. Единственное, кто остался еще в гражданстве украинском, это Евгений Панов, которого почему-то по какой-то причине решили не делать гражданином России. Вот, в принципе, краткая история того, что вы просмотрели, краткая история нашей, в принципе, работы как адвокатов Володи. Спасибо, Дима, и спасибо, что смог найти время присоединиться и сегодня с нами быть в Києві. Я тільки доповню, що стосується Євгена Панова, скоріш за все, це пов'язано з тим, що Євген Панов не є кримчанином, тобто він не має кримської прописки в паспорті, і тому, в принципі, він не проходив як
громадянина України. Цікавий момент, що, наприклад, в самих вироках, і коли, наприклад, Володі продовжували тримання під вартою, то якраз посилалися саме на те, що він є громадянином України, тобто такий небезпечний елемент, тому його не можна відпускати з-під варти. Але в Торжку раптово він став начебто громадянином Росії. Цікаво, що Володі навіть якусь бумагу показували, та, що начебто якийсь кримський експерт зробив висновок, що він є так званим громадянином Росії. Тому, в принципі, я теж згодна з тим, що якось оскаржувати це все дійсно безглуздно, і тому адвокати це не робили. Дякую, Діма, і передаю слово архієпіскопу Сімферопольському і Кримському, якого ви теж добре знаєте по кримській темі. Багато хто вже говорить про вас, архієпіскоп Клімет, як духовного лідера українців Криму. Ваша боротьба також триває, і вона дуже пов'язана якраз з політичними в'язнями в Криму. Я знаю, що не один раз ви намагалися і потрапити до них, і підтримувати. Інколи це виходило, інколи ні. Будь ласка, яка ваша історія? І вона теж дуже, дуже тісно пов'язана, я знаю, з Володією і з багато іншими політичними в'язнями. Слава Ісусу Христу! Я дякую всім, хто сьогодні прийшли на цю конференцію, бо для Володі Балуха, для Олі Скрипник, для Діми Дінзе і Олі Дінзе це дуже знаменна подія. Чому? Тому що люди, яких вони захищали, вони живі. Да, вони програли процес, який неможливо було виграти. Був тільки одною малою складовою тої великої роботи, яку проводили Оля з Дімою. Моє завдання, відповідно тих законів, які діяли на території Криму і діють зараз, використати було ситуацію, щоб як священник потрапити до наших українців, які знаходяться в СІЗО або в тюрмах. І я дякую Богу, що Господь нас звів з оцими чудовими адвокатами Олі і Діма Дінзе. Вони, відповідно закону, зробили всі необхідні документи, які дозволили мені бути поруч з Володією. По російському законодавству є така норма громадський захисник. Я не міг переходити в колонію як священнослужитель, щоб Володю посповідати або причастити, але в мене була можливість як громадського захисника відвідати Володю в СІЗО і бути присутнім на суді. Це важливо. Чому? Тому що поки Володя знаходився в Сімферополі, Діма і Оля не завжди могли бути. А це рішення суду давало мені можливість бачити Володю. А далі вже все, що відбувалося, ви знаєте із преси. Що саме тяжко в цій ситуації? Тяжко спілкування з мамами політзаключених. Це перше я говорю про цю тему. Бо через Сімферопольську церкву пройшли мами Євгена Панова, Саші Костенка. У мене було спілкування з мамою Олега Сенцова. У мене було спілкування з мамою Володі Балуха. Саме страшний момент в житті був, коли Володя був під домашнім арештом, і потім його забрали на суд, коли бачили ці відео, коли приїхав в СІН, коли Володя виходив з дому, його посадили в цю машину в СІН і повезли на суд. От саме страшно було приїхати після суду до мами Володі і сказати, що мама вже не побачить свого сина певний час. Це страшно було. Страшно було спілкуватися з батьками, які приходили до церкви, яким ми допомагали українською громадою. Бо казати, що ваша дитина залишиться живою, що все буде добре, це дуже велика відповідальність. Бо знаючи, як ламають, як вбивають, як катують, треба було самому вірити це. І ще давати надію і батькам, бо батьки не мали права зламатися. Тому я священник, я намагався допомогти.
що з цього вийшло? Дехто посміявся з мене. А, він тільки кричить, а його нікуди не пускають. До кого спускали? До Євгена Панова пускали. До Володі Балуха пускали. До Олега Сенцова не пустили. Але, опять-таки, дякуючи мудрій роботі Діми Дінзі, замість мене до Олега тоді потрапив Аскольд Куров, журналіст, який вперше після довгого часу зміг взяти інтерв'ю у Олега і розповісти світу, що взагалі відбувається з Олегом в той час, коли Олег знаходився в голодовці. Тому я дякую Богу. Дякую Богу, що всі жили. Молю Бога, щоб Господь дав сили, бо ще багато наших хлопців, які потребують допомоги і яких треба повертати додому, за яких ви навіть не знаєте, чи імена вам не відомі. Але це не значить, що на першому визволенні закінчився етап повернення наших хлопців додому. Але, знову-таки, не все можна казати. Чому? Тому що не можна нашкодити. Бо це життя людини. І звертаючись до журналістів, я би ще ми столкнулися вже ближче до звільнення Володі. Столкнулися з тим, що викидалася будь-яка інформація, яку смакували журналісти, але яка не йшла на користь не самому процесу, який стосувався звільнення, не людині, яка знаходиться у в'язненні. Тому пам'ятайте, коли ви якусь інформацію даєте, перше, візьміть консультацію у адвоката і у керівника правозахисної групи. Узгодьте те, що повинні подати. Це не є перешкоджання вашої журналістської роботи. І ніхто не хоче вплинути на вас або формувати ваш стиль роботи. Але є етика. І є життя людини. І тому от цього треба дотримуватися. Дякую, архієпископе. Я додам, що дуже багато людей насправді долучені до процесів, які допомагають звільняти наших громадян. І навіть не про всіх, напевно, ми знаємо. І дійсно також від себе хочу подякувати, особливо пам'ятаю тих людей, які зверталися, шукали Володю і адреси інших хлопців, щоб писати їм листи. І я знаю, що і Володя, і інші хлопці розповідали про те, наскільки це допомагало. Також мені хочеться згадати людей, яких, на жаль, поки що не можна назвати, але які дуже багато зробили, коли вони робили передачі, наприклад, в Кримському СІЗО, навіть ризикуючи, бо вони розуміли, що також будуть в фокусі ФСБ, але вони це робили. І дуже їм вдячна за те, що вони і далі підтримують хлопців, тих, хто там залишаються. І в Керчі ось Володя теж пригадує, бо такі люди були, вони є, і в Криму багато українців, які насправді єднаються навколо цих проблем. Ви пам'ятаєте, як підтримували моряків, коли вони були в Сімферополі, і це говорить про те, що українців там дуже багато. І вони борються, вони підтримують наших українців, які потрапили в такі важкі ситуації, як політичне ув'язнення. Але вони є, і також вдячна тим, хто про це пише кожного дня і підтримує цю тему. І повертаючи вже до часу, який у нас є до запитань, будь ласка, буду просити вас спочатку представитись, задати ваше запитання. І якщо конкретно до кого, то, будь ласка, теж скажіть до кого запитання. Телеканал СІТВ до пана Володимира. Важко після цього відео у вас щось уточнювати, але хотілося б дізнатися. Скажіть, будь ласка, що передувало вашому затриманню у Криму? Це перше запитання. І друге, чи які у вас перспективи зараз з житлом і що ви збираєтесь далі робити? Ну, насправді, затриманню, як ви запитуєте, затриманню в Криму, що передувало? Передувала ніч. Я тільки прокинувся, а саме на той момент працював над із документами із попередньої справи, це стаття там 319, і вже рік тривали суди, тривали всі ці апеляції, позови і таке інше. І
переді мною стояло завдання відправити адвокату певні папери, пов'язані із справою. І я їх так по всій кімнаті були розложені, ну, наводив, так би мовити, лад у цій справі. І от я запустив комп'ютер, тільки щоб він почав запускатись, і в цей момент заскочили два космонавти в шоломах, в бронежилетах і зі зброєю. Ну і оце передувало, бо якогось такого очікування чогось, ні, не було такого очікування. А що стосується там житлових, так, проблем, вибачте, я просто не бачив, звідки, я не знаю, кому відповідаю. От. Ну, не знаю, держава обіцяє забезпечити житлом. Сподіваюся, що так воно і буде. А ваші подальші плани? Подальші плани? Із працевлаштуванням ви маєте на увазі? Ну, знаєте, я вам відповім тільки одне, що всі там, які є в мене думки з цього приводу, вони розбудовані тільки на одному бажанні будувати Україну. Конкретики немає ніякої на даний момент. Добрый день, Андрей Конищев, фрилансер. А у меня вопрос к адвокату Дмитрию Денису. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, освобождение украинских заложников облегчит в дальнейшем работу по освобождению оставшихся в неволе или наоборот осложнит? То есть вообще какая-то будет реакция? И вопрос к Владимиру Балуху. Вам российский паспорт выдали при освобождении, так сказать, при обмене, или он остался у них? Давайте я спочатку відповім, бо мені дуже легко відповісти на це питання. Ну, ви зрозумієте, не було навіть речі там про якісь паспорти чи ще щось. Була така відписка, що у зв'язку з тим, що якийсь клерк там в Керченському відділку МВД там проаналізувавши там якісь там документи, прийняв рішення, що я є громадянином Росії, то в зв'язку з цим до мене не можна допускати консулів українських і розшукувати мій український паспорт, який в мене вилучили під час цього ОРМ 8 грудня, співробітники МВД. Немає підстав розшукувати цей паспорт, який десь зник. Ну, я так розумію, що він або знищений, або десь там до їхніх архівів пішов, я не знаю. От. Саме тому не йшлося ні про який паспорт, бо, звичайно, ніхто б ніколи не написав заяву з цього приводу. Я там писав їм, навіть на цьому рішенні мною було написано, що я ознайомився, але рішення цього клерка, але вважаю це черговими тортурами, тільки моральними, скажімо так. А можна ще запитання? Шановні гості, говоримо тільки в мікрофон, будь ласка. Давайте я отвечу по поводу вот этих всех паспортов, и вы, чтобы понимали, для чего они в принципе нужны, а то вы все вопросы задаете, а паспорт вам дали. Это делается, в принципе, для того, чтобы не ходил консульский отдел, так скажем, в России со стороны Украины к политзаключенным. Для того, чтобы, так скажем, бойкотировать работу консульского отдела. Потому что консулы фактически каждому гражданину Украины в России приходят в места лишения свободы. Так как Балух был достаточно медийной персоной, Володя, соответственно, качал свои права, он просил консула, и они ничего лучше не придумали в этой ситуации, как обрезать, так скажем, эту нить общения. Потому что мы, как адвокаты, мы, так скажем, связаны определенными процедурами юридическими, а консул, он связан дипломатическими процедурами. Соответственно, по дипломатической линии консульство всегда, в случае каких-то нарушений прав гражданина Украины, реагировало нотами, письмами и другими вещами, которые они, так скажем, прокачивали через дипломатические каналы.
Поэтому их автоматически граждан, которые с Крыма приезжали и не получили российское гражданство, их автоматом наделяли этим гражданством для того, чтобы купировать работу дипломатов. Что касается, в принципе, нашей такой определенной работы, мы с консульским отделом достаточно плотно взаимодействуем через правозащитные группы и взаимодействуем напрямую. Потому что, с нами определенным образом заключаются соглашения, мы определенным образом отчитываемся перед правозащитными группами, отчитываемся перед консульским отделом, вырабатываем общую тактику работы и, соответственно, после выработки этой общей тактики мы включаем юридические механизмы. Это не такая простая работа, она не на поверхности. Адвокат пришел, там сказал вот так и сяк, вот как все прекрасно. Нет, на самом деле вся эта тактика, она разрабатывается, она определенным образом реализуется. И это так в отношении каждого гражданина Украины, фактически, который так или иначе был взят в плен Российской Федерации, либо находится в местах лишения свободы. Вы знаете, механизмы там юридические первые, вот как мы увидели здесь механизм на фоне, это дипломатический, юридический такой механизм, когда два президента договорились, соответственно, пошли секретные указы, да, и по спискам начались обмены. Может быть, второй юридический механизм запущен, это, соответственно, первое это помилование, да, второй юридический механизм это обмен осужденными, чтобы они якобы отбывали наказание на территории Украины. И здесь вот посмотрите по помилованию, здесь другого юридического механизма не могло быть запущено ни в отношении Сенцова, ни в отношении Володи. По той лишь причине, что они их де-факто и де-юре признали гражданами России. Их не могли выдать в Украину для отбытия наказания. Поэтому запустили механизм для какой-то партии определенных людей, конкретно связанный с помилованием, да, с секретными указами. В отношении, может быть, других людей, может быть, другой механизм, не связанный с помилованием, да, а просто обменами осужденных. То есть здесь всегда все будет по-разному. И мне до сих пор, например, не ясен механизм в отношении украинских моряков, потому что они не были осуждены, они находились под следствием. И, мы до сих пор пытаемся разобраться в этом юридическом казусе, который случился в отношении украинских моряков, и каким образом вообще себе, Россия представила, как это должно выглядеть. Но, может быть, когда-то со временем консульский отдел, да, ваш, или российский отдел дипломатически поделится юридическим механизмом, таким интересным, как они осуществили в отношении военнослужащих Украины. У мене запитання до Володимира Балуха, 24 канал, Валерія звати мене. Власне, ви неодноразово були, пане Володимире, в штрафному ізоляторі, так, і неодноразово були звернення правозахисних організацій, з приводу того, що у вас було підірване здоров'я, так, ви неодноразово протестували саме тим, що голодували, так, який зараз взагалі ваш стан здоров'я, так, і чи, можливо, будете якось позиватися, так, за те, що все ж таки вас звинувачували в побитті, в колонії, так, представників правоохоронних там органів, так, вони начебто і відео таке показували, чи буде ваша якась на це реакція, і як взагалі зараз ви себе почуваєте? Дякую. Ну, я вже на це питання частково відповідав з приводу словами лікарів. Мені лікар, який там веде мене, так би мовити, Феофанії, сказала таку фразу, що дякувати Богу і батькам, запас міцності виявився досить такий суттєвий, тобто до якихось критичних речей не дійшло. Є певні проблеми, вони вирішуються. Це буде тривалий процес, він не закінчиться перебуванням зараз в Феофанії. Але бачите, як я виглядаю, так я себе і почуваю. Тому тут не дуже важко відповісти. А з приводу позиватися, звичайно, розумієте, це потрібно
не стільки мені вже зараз, бо я тут перебуваю, і мені там принципово важливо покарати державу за її дії, принаймні фінансово, зрозуміло, що там якось вплинути на духовність найдуховнішої держави світу я не зможу, от принаймні фінансово, але першочергове не цією ціллю. Розумієте, там перебувають багато ще наших хлопців, зокрема, от там в Тошку, ми перебували разом, ми майже в один день заїхали з Сашком на ШИЗО. Сюди і він там зараз. І я розумію, це ви розумієте, мова йдеться про Сашка Шумкова, херсонського хлопця нашого. От. І просто, знаєте, я зсередини розумію, яким чином і що зараз з ним відбувається. Що буде відбуватись, бо тут знаходження на ПКТ, так званому, ну, приміщення камерного типу, воно тимчасово, там є терміни перебування. Потім там така практика, його на ЄПКТ відправлять в ту саму Твєрь, про тортури якої там, ну, серед, скажімо так, кримінального світу, ну, от, не кримінального, це, ну, серед людей, які відбувають покарання, ну, дуже відомо в цьому середовищі, що таке є Тверська ФСІН, так звана. От, і Сашкові, я щиро сподіваюся, що він ще зараз, ну, принаймні там, де він знаходився, де ми з ним, так би мовити, розсталися з Сашком. Але те, що його повезуть туди, на цю так звану сотку, ну, це запланована така річ, система, вона працює там налагоджена, і в неї є свої там принципи, як вона це відбувається. Тому, розумієте, от саме для тих людей, які зараз там знаходяться, для них це має значення, щоб, ну, утримати в рамках якоїсь людяності цю систему і, ну, впливати, щоб цивілізований світ мав можливість впливати на ці процеси, на те, що там відбувається. Так, колеги, давайте, мікрофон просувається від виходу до сцени ближче, у всіх буде можливість поставити питання. Добрий день, Анастасія Москвичова, Радіо Свобода. У мене коротке питання до пана Дмитра. Другой адвокат Ольга Динзе говорила ранее, что будет подаваться кассационная жалоба по делу Владимира Балуха в России и иск в ЕСПЧ. Скажите, пожалуйста, на каком этапе сейчас это все происходит? Насколько я знаю, ЕСПЧ, Крымская правозащитная группа, занимается. Что касается кассационной жалобы, то сейчас, так скажем, я не могу прокомментировать, как там дальше будет складываться работа в вышестоящих инстанциях. Как вы знаете, у нас будет вводиться сплошная кассация, и будет рассматриваться не только вопрос закона, но и вопрос факта. То есть мы как раз, у нас уже в принципе все было подготовлено, мы ждали вот октября, когда должна была ввестись эта кассация, потому что мы не хотели просто по формальным основаниям, мы бы хотели по фактуре бы рассмотреться. Мы ведем определенные разговоры, так скажем, в том числе с консульским отделом. И если такая необходимость будет, мы, конечно, отправим. Но я так думаю, что, вот знаете, внутренние наши вот эти российские механизмы, они здесь не так интересны, как, я думаю, международные, потому что здесь акцент уже должен сместиться, так скажем, в международную область, потому что люди на свободе. Что она касаться там может, ну, с нашими судами, понимаете, да? Что там может такое великое произойти, что вдруг справедливо рассмотрят дело Балуха, принесут ему извинения, дадут денег в качестве моральной компенсации, извинятся, и в том числе, да, и в том числе скажут, извините, что мы сделали вас гражданином России, как-то это некрасиво получилось. Мы приносим вам большое извинение, приезжайте в Крым, отдыхайте, стройтесь и дальше вывешиваете украинский флаг. Ну это же бред, правильно? Это такая идеальная картина справедливого мира.
Вот, но я хотел бы сказать еще, не только вот этого не произойдет, но у многих еще происходит, так скажем, у нас в России в отношении украинских граждан, им не дают еще возможности вероисповедоваться. Вот как раз владыка Климент сталкивается с тем, что он относится к Киевской православной церкви, а нам, вашим, политзаключенным навязывают Российскую православную церковь, то есть им не дают возможность со священником встретиться из Киева, так скажем, с украинским священником, и не дают возможности, так скажем, пресекая такие попытки. А все делается для того, чтобы люди не могли исповедоваться, не могли, так скажем, рассказать о той всей боли, о том, что у них происходит на душе, о том, что происходит вообще в их тюремной жизни. То есть эти батюшки, сами понимаете, при колониях, при тюрьмах, кому они потом идут и все это докладывают, да? Вот, это тоже большая проблема, с которой владыка Климент. И мы вот эту работу с владыкой начали и тоже попытались, так скажем, ее определенным образом прорубить дорогу, так скажем, этой работе. И в том числе вот с Крымской правозащитной группой. То есть проблем достаточно много широких, и мы их пытаемся решать по мере возможности. А про международную часть, я думаю, сейчас расскажет правозащитная группа. Щодо Європейського суду з прав людини, то юридично саме справу скаргу да, супроводжують наші колеги з Української Охернської спілки з прав людини, тому коректніше це до них звертатися, вони зможуть більш детально розповісти. Єдине, що одразу додам, що зараз є важливий, скажімо так, важливе засідання і взагалі важливий процес розпочався в Страсбурзі, мова йде про слухання по міждержавній скаргі України проти Росії, саме по Криму. І нещодавно на тому тижні, напевно, хтось з вас може спостерігав, навіть слухав це засідання. І справа в тому, що індивідуальні скарги, такі як Володимир Балух та інші громадяни України, які постраждали від дій Росії в Криму, вони, скоріш за все, будуть вже слухатися лише після того, як суд розгляне саме міждержавну скаргу України проти Росії по Криму, бо там є питання та відповідальності в цілому. Хто саме, та, яка саме держава несе відповідальність за порушення прав людини на території Криму. Ми з вами розуміємо, що мова йде про Росію, але це ж юридичні моменти, з якого, та, наприклад, моменту. І якщо ви чули, то Росія єдине, що визнає, що вона готова, скажімо так, нести певну відповідальність за порушення прав людини після одної дати, яка пов'язана так званим законом про приєднання Криму до Росії. А наша сторона українська якраз говорить, що Росія несе відповідальність і за більш раніше події, які почалися ще з кінця лютого, коли ви пам'ятаєте, як заходили російські військові на території Криму, коли були перші зникнення, викрадення, вбивства. І Росія зараз якраз намагається говорити про те, що за це вона не несе відповідальність. Тобто ці всі юридичні баталії ще у нас попереду. І думаю, що лише після цього будуть вже розглядатися інші індивідуальні скарги, яких дуже багато. Це декілька тисяч скарг наших громадян проти Росії через те, що відбувалося в Криму. Тому ще, я думаю, що нам треба мати терпіння і чекати, коли це відбудеться. Наступне питання. Вікторія Козуба, телеканал АТР. У мене питання буде два до пана Володимира Балуха і до владики Климента. Пане Володимире, от розкажіть, ну, позавчора ми з вами частково вже спілкувалися. Ви мені говорили про те, що вас підтримували, так? Вам писали листи і так далі. Розкажіть, хто писав? Я знаю, що вам надсилали навіть малюнки. Як, власне, підтримували? Можливо, щось вам от запам'яталося, да, з цього. І друге питання до владики Климента, от з приводу Кримської єпархії ПЦУ, яку, власне, намагаються виселити. Чи можете покоментувати, що плануєте робити, як протистояти і навіщо взагалі от це робиться? Ну, давайте я перший з приводу. Розумієте, географія, з ким я спілкувався, насправді дуже широка, бо це, по-перше, це вся Україна. Жодного куточку України і не можна пригадати, звідки не писали мені листи. Це була і Російська Федерація, зокрема Москва, Пітер, Казань,
Це було із за кордону, Швейцарія, Швеція, багато із Прибалтики, звідти було багато листів. Це навіть була Канада, так, з Канади саме було. Це була Німеччина, ну, тобто географія дуже широка. Були люди, які там надсилали одного листа підтримки, були люди, які, з якими я постійно спілкувався, і зараз, звичайно, їхні прізвища, їхні імена у мене на язиці. Я не знаю, чи потрібно зараз це озвучувати, бо когось не згадаю і, ну, не хочу когось зачепити це. Тому, ну, саме з цього, от ви сказали про малюнки, так, дуже багато було малюнків, ну, школярів, більша частина це були малюнки дітей із львівських шкіл. От, дуже велике дякую всім, ці малюнки, більшість з них, на жаль, до речі, от в цьому самому Торжку, чомусь зникли саме більша частина мого цього архіву листування, там листівки зникли листи, малюнки, там дуже маленька частина залишилась, і я там намагався якось повернути це все, але, ну, цього не вдалося зробити, тому, ну, насправді це найбільше, що підтримує. Так, звичайно, приємно отримати передачку там з їжею, з якимись там речами, це дуже приємно, але, ну, не духом єдиним, як то кажуть, це там от найбільше відчувається, тому що, ну, розумієте, довелося пройти різні оці діаметрально протилежні відчуття від відчуття найбільшого щастя до там найнижчого розчарування, такого, ну, не розчарування, як це? Так, до відчаю, найбільшого відчаю доводилось. І інколи відстань між цими відчуттями, вона там, ну, на протязі одної, двох, трьох хвилин. От зараз в тебе такий стан, ти отримуєш листа, приносять тобі пошту, і все кардинально змінюється. Ну, коли ти перебуваєш сам на протязі тривалого часу і живеш тільки там сам на сам своїми думками, думки різні, звичайно, там рояться в голові. Тому тут велике дякую всім. Єдине, що дозволю собі додати щодо запитання ваших листів, бо не можу промовчати, бо на пошту нашої організації теж надсилали листи для Володі. І те, що, наприклад, нас вражало далі через адвокатів або якимись іншими шляхами ми передавали Володі ці листи, що вражало, наприклад, що були листи і їх було немало, це листи закупованого Луганську та Донецьку, де люди писали, підтримували і писали про те, що у нас в Донецьку теж український прапор. І ми, ну, і вони писали про те, що Володя, дякуємо тобі, бо ти даєш і нам сил іти далі і знати, що нас повернуть до України. Я ще хочу додати, досить таке листування було плотне із людьми з Москви, саме з Москви, з московськими активістами, з людьми з громадянською позицією активною такою. Були більшу частину, це були не через всім письмо, ну, там є така послуга, всім письмо, от, а це були саме листи. Чомусь люди, маючи можливість написати, хотіли листуватись саме от живим листом. І от те, що Ольга сказала, а в листах цих, ну, таким лейтмотивом було, що дякуємо Україні за те, що от ви нам показуєте, що нам, ну, як треба боротись за людську гідність, за честь, за достоїнство. І тому от, ну, саме так люди там багато, я знаю, в пікетах цих одиночних стояли, там є в мене фотографії саме з цих подій. Це всім письмо дає таку можливість надсилати фотографії, ну, там електронна пошта. То дякую всім. Якщо продовжити тему листування, то через
Українську православну церкву, яка залишилася в Сімферополі. Так само передавалися листи для Володі, для Євгена Панова. Ці листи не можна було відкрито передати в СІЗО, тому, згідно закону, вони передавалися виключно адвокатам, а потім вже адвокат церкви і Кафедрального собору святих Володимира і Ольги в місті Сімферополі. Ситуація вже мною не контролюється. Чому? Тому що відбулися суди, арбітражний суд, апеляційний суд. Рішення судів писалися не в судах, а писалися в кабінетах ФСБ, бо на засіданнях цих судів, так званих, був присутній офіцер ФСБ, і це я відкрито говорю. Мені нема що боятися. Суть полягає в тому, що я повинен звільнити приміщення. Щоб ви розуміли, це боротьба йде не тільки проти церкви, точніше, не боротьба йде не за приміщення, а боротьба йде проти самого існування Української церкви в місті Сімферополя. Багато чого я не розповідав, бо не можна було казати, але зараз вже до теми наших політв'язнів. Я казав, що церква надавала, наші парафіяни, які ходять в Українську церкву, вони допомагали батькам, які приїжджали на суди, діти яких знаходилися в Сімферопольському СІЗО. Наші парафіяни допомагали батькам передавати посилки в СІЗО. Чому? Тому що от мама Євгена Панова приїжджала, вона приїжджала з українським паспортом. Як нам казали, в Сімферопольському СІЗО з українським паспортом не можна передати передачу ув'язненим. Треба, щоб був хтось з російським паспортом. Євгену Панову взагалі боялися передавати спочатку передачі, тому що він йшов як диверсант, боялися. Але серед громади знаходились люди, які брали відповідальність і які носили ці передачі. Я так само носив перші передачі. Церква, яка знаходиться на території Криму, да, дійсно, намагається через своїх священнослужителів відповідно вже російському законодавству, а точніше законодавству, яке пов'язане з виправними колоніями, де зазначено, що священнослужитель може потрапити на зустріч з ув'язненим в разі, якщо ув'язнений напише заяву. Заяви про те, щоб зустрітися, писали всі. І Володя Павлов, і Євген Панов, і Павлік Гріб, і наші українські моряки. Це теж тема вперше озвучується, але дійсно більшість моряків написали заяву на зустріч зі мною. Багато листів було без розгляду. На листи, які Діма Дінзе направляв колонію «Білий ведмідь», де сидів Олег Сенцов, нам прийшла відповідь, що саме треба мені зробити, які треба мені надати документи. Ці документи я зібрав, направив всі на Росії, в Москву, але відповіді я так не одержав. І тому, напевно, оця діяльність, наша присутність, вона дратує російську владу. І вони думають, якщо вони завдадуть удару по цьому єдиному українському духовному центру, який став, по суті, залишився єдиним українським осередком, вони знищать українське коріння. Вони можуть знищити приміщення. Але вони не знищать дух, вони не знищать мене, якщо тільки в цю тюрму не посадять. Бо я як залишався з позиції, так і залишаюся з позицією. Я священнослужитель, і ваше російське законодавство гарантує право. І тому ви мусите допустити. Адвокати мені в цьому допомагають. Які наші дії? Ви знаєте, що тема церкви була озвучена в ООН. Виступав наш представник Вітренко. Був доклад генерального секретаря ООН. Там були строки, присвячені церкві. Є рішення Комітету з прав людини ООН в Женєві, яке просить Російську Федерацію на півроку відкласти будь-які дії.
Зараз відкрита справа в Європейському суді з прав людини. І зараз готується звернення, велике звернення вже від української громади, яке буде представлено цьому суду. Тому з юридичної ми будемо використовувати юридичну складову для того, щоб зберегти цю церкву. Але нам треба підтримка. В першу чергу мені треба підтримка зараз нового уряду, який обрано в Україні. На превеликий жаль, проблеми, які я маю, це через те, що ні Павленка, якому президент давав доручення, ні Розенка, як віце-прем'єр, ні міністр культури Ніщук, ні директор департаменту Юроша нічого не зробили для того, щоб відповідно юридичних законів, які діють в Україні, відповідно міжнародних законів, допомогти мені в цій боротьбі за збереження церкви. І тому в нас відбулася зустріч вже з новим представником президента. Ми обговорили це питання. Зараз готується зустріч з новим міністром культури. Я ще раз звертаюся до президента, до новообраного президента Володимира Зеленського. Звернути увагу і допомогти. Бо якщо вже на міжнародному рівні це питання піднято, я вже не знаю, куди вище можна підняти його. Я зустрічався з держсекретарем Майком Помпео. Я зустрічався з представниками ООН. Я не знаю, до кого ще звертатися. І тому держава України не повинна стояти осторонь і дивитися, як знищується цей середок. І мені тут треба підтримка. У мене питання до пана Володимира. Чим відрізняється позиція до першого прив'язання офіційних властей і тюремних властей в Росії до Надії Савченко по відношенню до неї в той час, коли вона перебувала як політв'язень в Росії, і ставлення до вас та інших політв'язнів тепер і після неї фактично? Тобто, чим ви це пояснюєте і бачите ви різницю? Це перше. І до адвоката я хотів би спитати, наскільки тюремні порядки в Росії путінській нині відрізняються від радянських порядків часів Сталіна Брежнєва до політв'язнів? Ну, ви знаєте, я не був свідком ставлення до Савченка саме там всередині колонії. Я ніколи не був. Вона, здається, в Ростові перебувала. Там в СІЗО. Я там не бував в ростовському СІЗО. І зсередині я не знаю, які там були відносини, яке ставлення до неї було. Тому мені важко щось порівнювати. Ну, вибачте, може я щось неправильно зрозумів у вашому питанні, але це я точно не можу порівняти, яке було ставлення. Чтобы вы понимали, у нас по поводу порядков в колониях, да, или следственных изоляторах, все зависит от того, какая колония, какой следственный изолятор. Так скажем, черный порядок, красный порядок, коричневый там и так далее. Вот Володя соврать не даст. Самое жесткое это, конечно, когда есть активисты, которые сотрудничают с администрацией колонии. Вот это зверюги конченые просто. Там администрация может просто их руками убивать, насиловать, там, я не знаю, чего угодно можно сделать руками зэка, которого натравливают на другого зэка. Вот. Плюс-минус, так скажем, в разных местах есть порядок. Вот, например, где Сенцов сидел, там более-менее, ну, так скажем, налажен порядок. Нету там... Ну, так скажем, за территорию колонии как-то что-то мало уходит информации и так далее. Вот если взять Торжковскую колонию, там, ну, так скажем, как сами заключенные бывшие говорят, вообще достаточно такие плохие порядки. Люди сидят плохо, не оказывается медицинская помощь. Торжковская больница тюремная. Я от очень многих заключенных слышал, что там, ну, какие-то, в принципе, садисты работают. Там, например, одному, извините, задницу зашили, да, и он умер от этого.
пьяный врач, который его оперировал, просто вырезал ему аппендицит, а потом зашил ему задницу. Ну, очень много всякой разной информации. Вот по Ярославлю, наверное, вы слышите, что в ярославских колониях там людей били, избивали сами сотрудники ФСИНа. Разные колонии, разные порядки. Вот Евгений Панов, например, сидел в колонии в Омской. Я туда приехал, более-менее там были жесткие порядки, какой-то беспредел, кого-то пытали, били, насиловали. Значит, поменяли все руководство, порядок изменился, все стало нормально. Но, как мы знаем, психологические люди так или иначе со временем меняются, да. Это многими психологическими экспериментами было поставлено, что-то садистское просыпается в людях, и поэтому ротация кадров должна быть постоянно в таких местах. Либо должны быть достаточно жесткое наказание за посягательство на жизнь заключенного, на его свободу, на его какую-то хотя бы элементарную неприкосновенность должна она быть. У нас, к сожалению, в России это большая проблема. Заключенного воспринимают как некого раба, как некую грязь, я не знаю, как угодно это можно назвать, но не человека. То есть, если ты попал в места лишения свободы, будь любезен, страдай. И страдать ты должен чем больше, тем лучше. Тем более изощренные страдания для тебя, так скажем, придумывают, применяют тебе эти страдания. Я думаю, что так в каждой стране мира такое есть, где-то больше, где-то меньше. Но просто-напросто у нас, к сожалению, нету невыработанной культуры уважения другого человека. И, соответственно, в связи с тем, что нету этой культуры, ценности жизни другого человека, а есть гулаговские наши традиции, прекрасные, хорошие, да, как считают многие сотрудники ФСИНа, то, соответственно, и получается такая ситуация, при которой есть кому-то больше ненависти, кому-то меньше ненависти. Вот к украинцам больше ненависти, к русскому какому-то парню может быть меньше ненависти. И, соответственно, и личное отношение конкретно у каждого человека друг к другу. Поэтому это большая проблема, не только наша, но у нас еще плюс ГУЛАГ, и, соответственно, нас это, конечно, не извиняет как Россию, но в то же самое время и мы должны что-то с этим делать. И у нас давно ведутся разговоры, чтобы разгромить эту систему ФСИНа, набрать других людей, произвести полуиллюстрацию, так скажем, этой конторы. Но это все остается разговорами, и пока это будут разговоры и так далее, еще ни один человек погибнет, будет запытан и так далее. Поэтому я считаю, что в данной ситуации Володя достаточно, достаточно сложный путь прошел в Ташке. И мы с ним, честно говоря, натерпелись как адвокатами, он не самый лучший клиент, потому что он постоянно там предъявлял нам. Мы говорил, вот это что такое, вот это, так скажем, почему это происходит, зачем это происходит. И вот Ольга туда ездила как на работу. Так, Володя, там у него опять что-то случилось, поехали. Володя, опять что-то случилось, опять поехали. И вы знаете, наша работа такая, мне приходилось быть каким-то неким клоуном, приходить, что-то какие-то разговоры вести. Я смотрю на этих сотрудников, думаю, боже, какой бред происходит. Где-то, так скажем, унижаться приходится, знаете, вот это все игры. Я не могу просто потребовать, давайте по закону. Меня просто пошлют и мне всякие палки в колеса вставят. Но Володя это тоже прекрасно знает. Там приходится. Вот ему приходилось вот так, и нам, как адвокатам, приходится вот так работать. Это достаточно сложный процесс, особенно человека контролировать в колонии, не дать его, так скажем, пытать, не дать его в ШИЗО посадить, пытаться договориться, разрабатываются тактики, методики. Это достаточно такая объемная работа. И хорошо, что, так скажем, клиент иногда сам пытается разруливать, и подзащитный пытается разруливать внутри колонии. Но это не вариант был с Володей, потому что Володя говорил так: ты обслуживающий персонал, ты вот этот, ты вот этот, а ты пошел вообще туда. Вот. И поэтому у него были всегда проблемы. Были всегда проблемы, и эти проблемы были нашими проблемами. Слава Богу, что Володя вернулся в Украину. Я трошки дополню Дининые слова.
Розумієте, в колонії насправді найкраще відчувають себе і найкращі умови для справжніх злочинців. Оці люди там як риба в воді, можливість домовитись із керівництвом колонії є завжди. Так, вони вдома, 100%. І саме тому, розумієте, коли ти, ну, життя твоє вибудоване на якихось на засадах принципів якоїсь там моральності, оце влучне слово, моральності, ну, звичайно, ну, тут важко, тому що, але ні, зараз я скажу, що саме хочу сформулювати. Річ в тім, що, ну, от Діма казав про те, що були постійні проблеми, але ці проблеми, ця впертість, мабуть, я не знаю, як це там, ну, ця принциповість, вона теж дає свої плоди, бо, зрештою, те, що зек здобуває за допомогою от якихось домовленостей, врешті-решт, з плином часу, ти розумієш, що ставлення до тебе з того боку, вони, ну, начебто як бояться тебе, що, ну, коли ти вже починаєш вимагати наступне щось інше, вони роблять все, щоб, ну, якось задовільнити твої, там, не твої потреби, а те, що ти від них вимагаєш закону, ну, те, що має бути законом. Річ в тім, що, от дивіться, мене позбавили, ну, там, вирок, як звучить, що позбавлення волі. Там нема написано позбавлення честі, там, гідності людської і таке інше. І це вже там от любви к іскусству, як то кажуть, вони все там роблять. І тому от саме в цьому було протистояння, якщо комусь не зрозуміло, от те, як Діма вам це пояснив, от саме проти цього, на цьому будувалися ці суперечки постійні із працівниками. Хоч я в жодному разі не скажу, що це абсолютно всі люди. Є скрізь зустрічаються, ну, люди, які там порядністю відрізняються, але цей прошарок досить такий вузький, його майже не помітно, на жаль. Знаєте, Діма сказав, що Володя був такий трохи імпульсивний клієнт, але єдина людина, яку Володя завжди беззаговорочно слухав, це Оля Дінзе. Коли Оля приїжджала, то всі мовчали. От. І, до речі, Олі Дінзе дійсно випала дуже тяжка робота. Вона постійно знаходилася з Володією. І там навіть один випадок був. Володю всю ніч мучили, не давали спати. То обшуки, то виводили з камери. Ніч була безсонна. І ми приїхали з Олею в Сімферопольський сезон. Нам привели Володю. Перші слова Володі були: «Оля, извините, я сьогодні не успів побритися». Тобто навіть спілкування з Олею, з адвокатом, надухало в нього якесь таке бажання жити. От. І я дійсно, я дуже дякую Олі, тому що це дуже високий фахівець своєї справи. Як вона красиво проводила лікбез для суддів, так званих, які після України залишилися і судили в Роздольному. От. Як вона давала постанови Верховного суду Російської Федерації, як вони трактуються, і ця суддя сиділа, писала, ну, це було високопрофесійно. Показати, що ти ніхто і нічого, і ти взагалі не компетентна в російському законодавстві, а намагаєшся судити. От. Тому дай Бог здоров'я і Олі, і Діми. Це вони, по суті, своєю працею врятували життя тих хлопців, яких ми з вами зустрічали. І дай Бог їм врятувати життя ще багатьох наших хлопців. Едуард Леонов, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і блог спільноти «Український Крим».
В мене питання до Володимира Балуха і до його захисників, і окреме питання до єпископа Клімента. Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, а ви усвідомлюєте, що окрім всіх інших злочинів, які проти вас були скоєні на території України, тимчасово окуповані на території Кримського півострова, ще і відбувся ще один міжнародний злочин, тобто фактично вас викрали з території Криму, тобто терористична організація Російська Федерація без згоди громадянина України з території України тимчасово окупованої вивезла вас на територію континентальної Російської Федерації. Тобто фактично відбулося викрадення людини, і це міжнародний злочин, і це тероризм, фактично прямий акт тероризму. І чи усвідомлюєте ви, чи готові ви позиватися до Російської Федерації як до міжнародної терористичної організації, яка здійснила акт викрадення людини громадянина України? І до владики Климента, архієпископа, скажіть, будь ласка, відомо з преси також, що і вас вже затримували співробітники правоохоронних так званих органів окупаційної влади в Криму Російської Федерації. І чи українська сторона, чи уряд України надали вам якийсь статус, ну, наприклад, представника омбусмена так, на території Кримського півострова, для того, щоб захистити вас, для того, щоб надати вам ще й дипломатичний статус, дипломатичний захист для вашої боротьби, для вашої роботи? Дякую. Ну, я думаю, я почну відповідати, але тут в цьому питанні найбільш компетентна серед нас чотирьох, що, яких ви бачите зараз, це пані Оля. Я тільки скажу, що для мене не було це якимось здивуванням, тому що, розумієте, вкрасти в людини, забрати на її очах, витягнути з куртки паспорт громадянина України, а потім начебто долучити його до матеріалів справи. Я знаю, що саме ксерокопії, в мене є доказ того, що саме ксерокопії з цього паспорта потім вже на самому останньому етапі цих судових цих засідань, на самому останньому етапі вони тільки потрапили, бо спочатку використовувались недійсні ксерокопії з паспорта. Тобто, я поясню, мені вже виконалось на той момент 45 років, і була вклеєна фотографія на 45 років. Але ксерокопії, які використовувались на протязі майже 2 років, це були ксерокопії із паспорта ще до того, як була вклеєна ця фотографія. А вже в самий останній момент там з'явились ксерокопії з цієї саме з вклеєної фотографії. Тому після того, і заявляючи, що десь зник паспорт, ніхто не може знайти, як це в правоохоронній системі зник десь паспорт, це дуже дивно. Тому ніякі подальші дії мене не дивували. А от з приводу того, як це правильно оскаржить і як саме досягти якоїсь мети, тобто певної мети, не якоїсь, а певної мети досягти в цьому питанні. От зараз пані Оля вам пояснить. Що стосується злочину, про який ви говорите, це воєнний злочин згідно міжнародного гуманітарного права, і дійсно це не один Володимир Балух, це насправді тисячі людей. По-перше, мова йде взагалі про всіх в'язнів, які були на території Криму. Ви знаєте, що Росія переглянула їх вироки і багатьох вивезли до Російської Федерації, не лише політичних, а й інших в'язнів, які були засуджені Україною. І це є воєнним злочином, і компетенція – це міжнародний кримінальний суд. На сьогодні і наша організація, і інші українські правозахисні організації передали багато інформації до Міжнародного кримінального суду. У нас є сподівання, воно обґрунтоване, що все ж таки прокурор прийме рішення і відкриє розслідування. Бо це певна процедура, і якщо говорити про міжнародний кримінальний суд, то він відкриває спочатку розслідування по той інформації, яку отримав. Тут зараз вже декілька років передавалася така інформація, як ми бачимо по звітам прокурора Міжнародного кримінального суду, що в принципі по Криму у нас є реальні шанси, що це буде відкрите і буде нарешті колись все ж таки відбудеться той трибунал, про який ми всі мріємо. І додам, що Міжнародний кримінальний суд, він якраз розглядає злочини і саме відповідальних, скажімо так, найвищих рівнів. Тобто це мова не про звичайних слідчих, не про звичайних ФСБшників, а саме тих, хто по суті це організував і надавав накази. Тому сподіваємося, що не лише в Європейському суді з прав людини буде наша перемога, а ще попереду Міжнародний кримінальний суд також. До речі, питання паспорта.
коли вже було останнє засідання суду і розглядали справи по суті, от тоді адвокати перед судом роздольному ставили питання щодо дійсності цього паспорта і як цей паспорт використовується. Це навіть є сторінки у справі Володі Балуха. Тобто це дійсно серйозна тема була. Порушення його прав як громадянина України. І це ще раз підтверджує, що вся справа, яка велася проти Володі Балуха, є фальсифікація. Що стосується мене? Да, було затримання. Тоді, коли я намагався їхати на другий суд до Павла Гріба, я думаю, що це була спланована акція, бо були певні обставини. Єдине, що можу сказати, коли я знаходився, тоді ми, до речі, так само, моє затримання під контролем тримала Оля Дімзе. Ми були з нею постійно на телефонному зв'язку, вона говорила, що треба робити. А поруч зі мною був Микола Полозов, і він мені сказав таким чином, що це вперше, до речі, може бути озвучено, і те, що було, і це зараз можна вже казати, що Микола приїхав з Москви, і тоді ми говорили про те, щоб моряки написали звернення до керівництва Ліфорського СІЗО, щоб мене допустили до них. І Миколай Полозов сказав, що більшість моряків написали це звернення. І тому ми з Миколаєм пов'язували, що моє затримування, воно було спровоковане, напевно, таким чином, щоб мені дати якусь справу, або адміністративний арешт, або ще щось придумати, для того, щоб надалі не допускати мене, точніше, щоб у російської сторони був аргумент, чому вони мене не допускають СІЗО. Тому що він вже сам був осуджений. Напевно так. Тому мені тяжко сказати, що передувало моєму затриманню. Слава Богу, що все розрішилося. Що стосується захисту, мене весь час, коли я тільки став священником, в Криму захищає Бог. Мене, моїх священників, мою громаду. Що стосується уряду України, я прошу одне єдине питання вирішити. Це питання з приміщенням. Про цю тему ми говорили багато разів. Якщо хочуть допомогти, хай вирішать тільки одне питання. Більше я нічого не хочу вже. Ні від уряду, ні від цих міністрів, нічого. Господь допоможе, Господь збереже. Господь поругаємо не буває. Телеканал «Україна», Олександр Мархов. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, ви раніше в інтерв'ю Радіо Свободі казали, що збираєтесь боротися за інших політв'язнів, в тому числі в Росії, на Донбасі, в Криму. І раніше про це казав Сенцов. Чи дійсно є якесь між вами якась розмова і якийсь конкретний план щодо боротьби? І ви казали, що залишаєтесь в Києві стосовно заради цього в тому числі. І щодо друге питання, я вибачаю, що може воно таке приватне. Ви залишаєтесь в Києві, ваша родина, близькі в Криму, це мама, дружина, син. Яким чином ви будете спілкуватися, чи хтось переїде до вас, чи зрозуміло, що вони їдуть до Криму? Дякую. Ну, я почну відповідати другого запитання про родини. Я сподіваюся, що це тимчасове. Чому я сподіваюся? Ну, тут деякі кроки залежать від держави. Як тільки в мене буде можливість, вся моя родина буде тут зі мною поруч. От. А що стосовно того, що я можу зробити для того, аби хлопців якомога швидше звільнити звідти. Розумієте, в мене я ще досить розгублено себе почуваю, по-перше, після такої різкої зміни стану свого. І я коли казав, що збираюсь боротись за визволення хлопців, я казав, що чим я тільки зможу допомогти, я готовий там на будь-які дії, якщо це допоможе звільненню хлопців. Бо робити краще, ніж допомогти пані Олі. Вже скільки вона робить для
стосується мене, вони були з першого дня, буквально, як тільки це все по тій кримінальній справі, яку завели під час. Ну, тобто мене були покарали двічі за одну ту саму справу. І от під час, коли я відбував адміністративне то покарання, вони підключились до цього, і от разом ми цей шлях пройшли. От, тому, якщо потрібно, якщо в когось є пропозиції, які дійсно допоможуть хлопцям повернутися якомога швидше до домівок, до рідних, до близьких, я ладен спілкуватись і співпрацювати будь-з ким, якщо це дійсно буде на користь хлопцям. В такому сенсі.